Доброго дня усім, хто цікавиться новинами Хмельниччини. До вашої уваги інформаційний випуск студії ведуча Світлана Поробок. Пам'ять загиблих у Другій світовій війні сьогодні вшанували хмельничани. О 10-й ранку вони принесли квіти до меморіального комплексу, що на військовому кладовищі обласного центру. 8 травня в Україні вчетверте відзначають День пам'яті та примирення. Цього дня, 1945 року, нацистська Німеччина оголосила про капітуляцію у Другій світовій війні. У мене дідусь – ветеран Великої вітчизняної війни, і я завжди щороку приходжу сюди. Він був в останній рік, тобто йому було 17 років, коли він був учасником бойових подій, визволення дійшов до Кінецбергу. Ми пам'ятаємо жертв тієї страшної війни і, звичайно, за те, щоб люди знайшли примирення. Під час Другої світової війни 250 тисяч жителів Хмельницької області загинули у боях. 117 тисяч вивезли на каторжні роботи до Німеччини. 478 тисяч було розстріляно та закатовано у концтаборах. Світла і вічна пам'ять. «30 років назад у нас було учасників бойових дій періоду Великої вітчизняної війни 60 тисяч. На сьогоднішній день у нас залишилось менше 2 тисяч таких осіб. Але в нас ще є майже 80 тисяч дітей війни, 30 тисяч учасників війни. Так що є ще живі свідки тих подій, які віднесені до Другої світової війни і все те, що з ним пов'язано. До 5 років позбавлення волі загрожує шепетівчанину, який зберігав реактивну протитанкову гранату в своєму гаражі. Зброю виявили поліцейські під час санкціонованого обшуку. Інформацію про це підтвердив начальник Шепетівського відділу поліції Василь Шкіндюк. За цим фактом відкрито два кримінальні провадження. Жителю Шепетівки інкримінують крадіжку, а також носіння, зберігання та збут вогнепальної зброї. Гранату у чоловіка вилучили та направили на експертизу. П'ять додаткових потягів курсуватимуть через Хмельниччину на свято Трійці. Про це повідомляють на офіційному сайті «Укрзалізниці». Стосується це Львівського та Київського напрямків та міста Дніпра. Ще два потяги зупинятимуться у Шепетівці – це Київ-Львів та Київ-Коваль. Додаткові потяги їздитимуть з 26 до 28 травня. Уламки посуду, частини ужиткових речей і роги кози, що жила майже 400 років тому – це докази існування історичного шару другої половини 16-го, початку 17-го століття, які знайшли на місці будівництва торгово-офісного центру у Хмельницькому. Будмайданчик, нагадаю, розташований на перехресті вулиць Староміської та Соборної. Оскільки ділянка входить до історичної частини міста Проскурова, усі будівельні роботи проводяться під наглядом археолога, завідувача науково-методичного відділу обласного краєзнавчого музею Сергія Демитка. Зараз знахідки, знайдені на будівництві, перебувають у музеї. Наприклад, уламки тріалок. Вони поливлені, поливо двоколірне, зелене, коричнева. От, ну, якщо ця традиційна для нашої території, ну і тут білоглиняне. Якщо це традиційна для нашої території, то з цією мискою доведеться трошки пошукати аналоги. Чому? Тому що в неї не характерна гама кольорів на розписі. Чітко виділяються три горизонти. Перший горизонт, ну от якраз він і маркується, визначається на підставі цих всіх речей. Це друга половина 16-17 століття. Потім йде потужний шар будівельного сміття, переважно дерев'яна щепа, ось така, наприклад. У дуже гарному стані на дивовижку, тому що дерево вкрай погано зберігається, воно просто перегніває. Ну, так вийшло. Цілком можливо, що це маркування того періоду, коли місто почало відбудовуватись після пожежі.
Тобто це почалося 19 століття. Перше маємо справу з якимись об'єктами, які виявлені на території Хмельницького саме періоду раннього, першого періоду існування міста. У Південному Бузі плавати безпечно. Про це говорить виконувач обов'язків директора Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства освіти і науки України Олег Балашов. Проби води для лабораторних аналізів були забрані минулого тижня. Як показав результат, за мікробіологічними та санітарно-хімічними дослідженнями показники не перевищують допустимої норми. Індекс кишкових паличок, а також відсутність патогенних мікроорганізмів відповідають вимогам державних санітарних правил. Олег Балашов повідомив, до початку купального сезону воду забиратимуть на перевірку ще двічі. На підставі досліджень міська влада прийматиме рішення про відкриття чи не відкриття сезону. Веслувальники області розпочали змагальний сезон. 17 травня вони візьмуть участь у чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної, що відбудеться в Дніпрі. Це другі в цьому році національні старти для спортсменів нашої області. 17 по 23 травня у нас буде проходити чемпіонат України серед юніорів і серед молоді до 23 років, знову ж таки в місті Дніпро, тому що там самий найкращий канал в Україні. На національний чемпіонат поїдуть 12 спортсменів – учасників Кубку України, який завершився два дні тому. Із 12 веслувальників, каже Віктор Флорчук, Інна Грищун двічі здобула перемогу на олімпійській дистанції 500 метрів. У складі човна байдарки – двійки та у складі байдарки – четвірки. Решта посіли четверті і п'яті місця. До 23 травня триватиме прийом заявок на участь пробігу «Хмельницький Сіті Ран 2018». Його 26 травня організовує Управління молоді і спорту Хмельницької міської ради. Долучитися до забігу можуть усі, кому виповнилося 12 років і хто не має медичних протипоказань. Так як цей захід вперше проводиться, було прийнято рішення провести дистанції для дітей віком 12-14 років. Вони будуть бігти 1 кілометр, будуть окремо бігти дівчата, окремо хлопці, відповідно окремо буде відбуватись нагородження. Чоловіки та жінки можуть бігти, приймати участь в 3 кілометри, 6 та 9. Так само буде окремо нагородження серед жінок і серед чоловіків. Це соціальний проєкт. Учасники не сплачують ніякого внеску. Це повністю все безкоштовно. На сайті Хмельницької міської ради, на сайті Управління молоді та спорту, в Фейсбуці вже йде реєстрація. Дітям молодшим 12 років організатори вирішили влаштувати окремий забіг. Він відбудеться 26 травня на Майдані Незалежності. Це була остання інформація нашого випуску. Нехай щастить!